Росія потребує українських труб. Присутність такого імпорту, а це 10% усього ринку, стримує місцевих виробників надто підвищувати ціни. Саме нині північна сусідка будує кілька трубопроводів. Переконаний, що в Росії ніколи не буде бажання підтримати когось з українських виробників просто через те, що він їм подобається чи щось таке. В них буде інтерес суто фінансовий, як отримати прибутки. Або російська влада, або російський бізнес повинен отримати прибутки, вони будуть приймати таке рішення. 31 грудня завершується п'ятирічний термін постачання українських труб по квотах. Нині вони сягають майже 430 тисяч тонн. Та з нового року умови зміняться. Уряди двох країн найближчим часом мають домовитися про обсяги постачання. За попередніми прогнозами експертів, частка експорту може скоротитися на 25-30%. В цілому це вполне нормально, тому що це відповідає уровню сбыта этого года. Как можно видеть, по итогам 9 месяцев 2009 года, это тот уровень, который, в общем-то, будет достаточно. То есть, потому что квота на текущий год, она не заполняется. До зменшення квот українські трубники були готові, але наскільки їх знизять, не знають. А от новий термін угоди, впевнені, триватиме рік. Как в России, так и во всем мире объемы потребления, в том числе в Российской Федерации, падают. Поэтому российская сторона, естественно, пытается отстоять интересы своих производителей и каким-то образом зарезервировать за ними больший объем рынка. Трубна галузь і в Україні відновлюється повільно. Цьогорічні обсяги виробництва на 35% менші, ніж у 2008-му. За 11 місяців на ринок випустили майже 1,5 мільйона тонн продукції, кажуть виробники. Більшість замовників, а це нафтопереробні підприємства, призупинили проекти. Російські, а також там казахські, узбекські компанії не розпочнуть нові проекти або не будуть виділяти коштів для модернізації своїх потужностей, ми не побачимо покращення. Втім, до кінця 2009-го обсяги виробництва галузі зростуть до 1,6 мільйона тонн. Наступного року ще на 15%. Водночас ситуація може змінитися і на ринку іржестійких труб. Та це якщо Україна та Росія домовляться. Поки на цей вид продукції запроваджено 28% антидемпінгове мито.